Добрий день, шановні друзі! Продовжуємо вивчати перехідні процеси, розрахунок перехідних процесів операторним методом. В нашій сьогоднішній лекції, а це буде вже кінцева лекція цього методу, ми з вами познайомимося, як знаходити оригінали функцій струмів та напруг за їх зображенням за допомогою теореми розкладання. Сьогодні ми з вами почнемо, як і завжди, із висновки в попередньої лекції. Потім розглянемо, які методи існують взагалі в математиці для знаходження оригіналів функцій по їх зображенню. Трохи детальніше познайомимося із математичними основами теореми розкладання та формули розкладання, яка є наслідком цієї теореми. Познайомимося також із особливостями застосування цієї формули, формули розкладання, в залежності від того, який режим роботи діє в нашому електричному колі. Мається на увазі, чи то є режим змінного синусоїдального струму або режим постійного струму. Розглянемо, як залежать складові перехідного процесу від коренів поліному знаменника. Це дуже цікава тема. Закінчимо ми з вами прикладами розрахунку перехідних процесів операторним методом, ну і зробимо деякі висновки. Отож, на нашій попередній лекції ми навчилися будувати операторні схеми заміщення та за цими схемами заміщення розраховувати значення зображення невідомої величини. Операторна схема заміщення будується на підставі схем заміщення пасивних елементів. Ми детально розібрали, які схеми заміщення мають кожен із трьох пасивних елементів електричних кіл. Ми сказали, що крім власне якихось елементів із параметрами R або PL або одиниця на PC, операторні схеми заміщення реактивних елементів, катушки та конденсатора, містять також так звані внутрішні електрорушійні сили. Фізичний смисл внутрішніх електрорушійних сил є врахування законів комутації при розрахунку перехідного процесу. Ми сказали, що в цих операторних схемах, які ми отримуємо, вже не діють напруги та струми, замість них там діють якісь незрозумілі зображення цих напруг та струмів. Більше того, в операторних схемах заміщення вже не містяться самі елементи, а містяться лише зображення цих елементів. Це якась математична абстракція, яка не має жодного стосунку ні до резистора, ні до катушки, ні до конденсатора. Але закони Кірхгофу, які ми з вами знаємо для звичайних електричних кіл, є вірними і для зображень напруг та струмів. А це дало нам можливість використовувати для розрахунку перехідних процесів щодо зображення операторним методом усі відомі методи, які були нами розроблено у попередніх темах курсу. Адже усі ці відомі методи, вони базувалися на двох законах Кірхгофа, які є вірними і в цьому випадку. Тобто, користуючись усіма методами, ми можемо розрахувати зображення величини, яку ми шукаємо, але після того, як ми це знайшли, ми з здивуванням бачимо, що, власне, ми знайшли не те, що треба було знайти. Треба то було знайти оригінал цієї величини, функцію часу. Тобто ми повинні навчитися переходити від зображень струмів та напруг до їх оригіналів. Саме цим ми і будемо займатися в цій лекції. Що нам говорить математика з приводу методів знаходження оригіналів, якщо відоме зображення? Перш за все, математика вводить зворотне перетворення Лапласа ось за цим інтегралом. Власне, з цього інтегралу все і починається. І дійсно, ми можемо, маючи якесь зображення функції f от p, скориставшись оцим інтегралом, але побачите, це інтеграл із комплексними числами,
Але ті, хто добре знають математику, можуть скористатися цим інтегралом і знайти оригінал функції f от t. Але на цьому шляху їх очікують дуже великі складнощі, і тому таке пряме використання перетворення Лапласу, зворотнього перетворення Лапласу в електротехніці ніколи не використовується. Є ще один метод. Метод звернутися до заздалегідь підготовлених таблиць. Ось, наприклад, у книжці Андре Анго «Математика для електро- і радіоінженерів», яка була випущена у світ досить давно. Перше видання було ще у 40-х роках, потім було безліч перевидань. Дуже цікава, дуже змістовна книга, але це більше, я б сказав, для математиків, а не для електро- та радіоінженерів. Так ось у цій книзі ви можете знайти таблиці, які ставлять у відповідність оригінал функції до зображення. Але ви розумієте, що усі випадки, які можуть нам трапитися у реальній схемі, не можуть бути відображені у цих таблицях. Цьому і цей метод, він є значно легшим, ніж використання зворотного перетворення Лапласа, але і цей метод в електротехніці використовується дуже рідко. Найбільш розповсюдженим в електротехніці є використання так званої теореми розкладання та формули розкладання, яка на цій теоремі базується. І наше подальше викладення лекції буде зосереджено саме на теоремі розкладання та формулі розкладання. Отож, трохи чистої математики. Теорема розкладання, а власне це є друга теорема розкладання, є ще перша, хто хоче, може зайти до Вікіпедії або відкрити підручник із математики. Це розділ математики «Теорія функцій комплексної змінної». І подивитися цю теорему. Друга теорема розкладання говорить, що якщо є зображення якоїсь функції, ось воно f от p, і це зображення відповідає оцим чотирьом вимогам, я не буду їх перелічувати, то тоді оригіналом для функції f от p є отака функція часу. Оцій сумі, це позначення res, це скорочення від англійського «резідію», на українську переводиться як «залишок», російською «остаток», українською це зветься «лишок комплексної функції». Власне, сама комплексна функція – це підстановка пкатого у отаку комплексну змінну. Я розумію, що зараз вам, як не математикам, ця функція нічого не говорить. Давайте ми трохи із цієї чистої математики приземлимося на землю. Так ось, умовам 1,4 у попередньому слайді відповідає ось така функція f от p. Подивіться, будь ласка, це дроб. У чисельнику та у знаменнику цього дробу стоять два поліноми, відповідно m от p у чисельнику та поліном n від p у знаменнику. Позначимо ступені всіх поліномів літерами m та n відповідно. Ця функція буде відповідати умовам, заданим в попередньому слайді, тільки якщо ступінь поліному чисельника буде меншою, зверніть увагу, строго меншою, ніж ступінь поліному знаменника. І якщо цей поліном має прості, а не кратні корені, тоді оригіналом для f от p є ось така функція f от t, зовнішній вигляд якої тільки на перший погляд здається складним. Ми з вами побачимо, що використання цієї функції не є таким складним, як воно здається спочатку. Ця формула зветься формулою розкладання, і вона повсякчасно використовується в задачах електротехніки для знаходження оригіналу функції по її операторному зображенню. Можна показати, що в задачах електротехніки умова
відносно ступенів поліномів чисельника та знаменника, ось ця умова m менше ніж n, пам'ятаєте, m – це ступінь поліному чисельника, а n – ступінь поліному знаменника. Так ось, в задачах електротехніки ця умова буде виконуватися завжди, і ми будемо цим фактом користуватися для перевірки. Що є у цій формулі? N – це ступінь поліному знаменника, тобто кількість складових цієї формули буде відповідати ступеню поліному знаменника або кількості коренів цього поліному. P катая – це і є якийсь катий корінь поліному знаменника, тобто рівняння n от p, оцей поліном, прирівнюється до нуля. Ми розв'язуємо це рівняння і знаходимо n коренів поліному знаменника. N штрих від p катає – це результат підстановки катого кореню до похідної. Пам'ятаєте, штрихом у математиці позначається операція диференціювання до похідної поліному знаменника. Перервіться, будь ласка, зараз. Ще раз перегляньте цей слайд, бо усіма цими складовими цієї формули ми будемо користуватися. І треба просто пам'ятати, що це таке. Оце ми беремо катий корінь поліному знаменника і підставляємо до поліному чисельника. А тут ми знаходимо похідну від поліному знаменника і тоді підставляємо цей катий корінь. Є в ступені p катає t, і таких складових у нас буде n, стільки, скільки коренів має поліном знаменника. Тепер ми маємо розглянути деякі особливості застосування формули розкладання в залежності від режиму роботи кола. Власне, формула розкладання була вже на п'ятому слайді нами показана, і можна було б її брати та й використовувати. Але є деякі особливості, знання яких просто полегшить нам використання формули розкладання. Отож, перейдемо до вивчення цих особливостей. Давайте ми розглянемо це на прикладі. Прикладі із попередньої лекції, там ми з вами користувалися цією схемою, для того, щоб знайти зображення струму І2. Для легкості, але це не буде на заваді точності і змістовності нашого викладання, так ось ми будемо шукати значення напруги на конденсаторі. Коли ми побудуємо операторну схему заміщення, а ось вона така у цій схемі, можете для цього електричного кола, ви можете звернутися до попередньої лекції, там ми детально розглянули, як і чому саме така схема у нас утворена. Так ось, напруга на конденсаторі, зображення цієї напруги від P, це є не що інше, як напруга між оцима двома вузлами. Тому зображення напруги на конденсаторі, те, що нам треба знайти, може бути знайдено за методом вузлових напруг. За методом вузлових напруг ми використовуємо формулу методу вузлових напруг. Власне, у нас є тільки одна вузлова напруга, і ви, мабуть, пам'ятаєте, що у цьому випадку цей метод зветься методом двох вузлів. А метод двох вузлів має власну формулу, дуже просту. У чисельнику цього дробу стоїть або сума джерел струму, що підходять до даного вузла, або сума перетворених джерел напруги. В нас джерел струму нема, але є джерела напруги, і ось ми джерело Е1 від P, поділивши його на R1, перетворюємо на джерело струму, а ось джерело L2 на E2 від нуля перетворюється на джерело струму, будучи поділеним на опір
цієї гілки R2 плюс PL2. Я користуюся тут термінами джерело напруги, опір, але ви маєте на увазі, що це лише для полегшення викладання. Це лише, щоб було легше говорити. Насправді ми повинні кожного разу говорити не джерело напруги, наприклад, а операторне зображення джерела напруги. Погодьтесь, повсякчасно це повторювати, це не дуже легко. Чому обумовлено знак плюс перед першою складовою чисельника і знак мінус перед другою складовою чисельника? А напрямками ось цих джерел, я знову підкреслюю, що це не джерело напруги, але для спрощення. Подивіться, будь ласка, напрям електрорушійної сили Е1 від П має цей напрям направлено до вузла 1, тому знак плюс. А джерело L2 на I2 виходить із вузла, тому знак мінус. А от у знаменнику цього дробу це сума провідності гілок, які підходять до даного вузла. Власне, я зараз мав сказати, це сума зображень провідностей гілок, які підходять до першого вузла. Провідність першої гілки – одиниця на опір, це одиниця на R1. Провідність другої гілки – одиниця на опір цієї гілки, це R2 плюс L2, одиниця поділена на цю суму. Зверніть увагу, що це не резистор, а це не катушка. Це якийсь елемент, який має опір, чисельна, який дорівнює R2, а це якийсь елемент, який має опір PL2. Якщо ці два елементи зв'язані послідовно, то нам треба скласти оцей опір та оцей опір для послідовного з'єднання. Що ми тут з вами і зробили, не дивлячись на те, що це, власне, не опори, а що це таке? Це зображення опорів. А ось провідність третьої гілки. Опір цієї гілки, або так, зображення опору цієї гілки – це одиниця поділена на PC3. А обернена величина – це просто PC3. І ми маємо ось таку формулу для вузлової напруги першого вузла. І в нашому випадку ця ж формула є дійсною для зображення напруги на конденсаторі. Зверніть увагу, що в цій формулі ми з вами ще не з'ясовували, який вигляд буде мати зображення ось цієї електрорушійної сили Е1. Ми просто сказали Е1 від П. А за цим Е1 від П може критися два зовсім різних за своєю структурою зображення. По-перше, для випадку, коли Е1 є джерелом постійного струму, і, по-друге, якщо Е1 є джерелом змінного синусоїдального струму. Отож, розглянемо випадок режиму постійного струму. Якщо Е1 – постійна величина, то ви пам'ятаєте, зображення постійної – це сама ця величина, тобто Е1 поділена на P. Тоді ми повинні взяти оцю формулу попереднього слайду, ось вона формула попереднього слайду, взяти ось цю величину Е від P, і замість Е від П підставити значення конкретне Е1 поділено на П. Ось воно стоїть. Після перетворень, а ви бачите, тут досить складні перетворення для досить складної схеми. Подивіться, будь ласка, ми переводимо і чисельник, і знаменник дробу до загального знаменника тут, і загального знаменника тут. Потім перетворюємо і виконуємо ділення, тобто не такі прості перетворення, і ми можемо з легкістю помилитися, якийсь член пропустити, забути, щось неправильно записати, і тоді все буде невірним. Так ось, ми з вами у результаті перетворень
подивіться, будь ласка, утворили ось такий вигляд у С3 від П. Це є поліном у чисельнику, поліном М від П, а у знаменнику поліном Н від П. Давайте подивимося, який ступінь має поліном у чисельнику. Подивіться, будь ласка, тут стоїть П в першому ступеню, а оце квадратна ця дужки, ці квадратні, це не що інше, як коефіцієнт. І ми можемо, маючи параметри нашого електричного кола, вираховувати значення цього коефіцієнту. Це буде якесь число, бачите? Так ось просточисловий коефіцієнт. А це вільний член, тобто P в нульовому ступеню. Тобто ступінь поліному чисельника є одиницею. А ступінь поліному знаменника, подивіться, будь ласка, тут за квадратні дужки винесено цей оператор P, а у квадратних дужках ми маємо квадратне рівняння. Ось коефіцієнт при P в квадраті, ось коефіцієнт при P в першому ступеню, а ось вільний член цього квадратного рівняння. Тобто ступінь поліному нашого знаменника є третя. Тобто тут, власне, стоїть кубічне рівняння. Але нам зручніше розглядати це рівняння, не розкриваючи цих квадратних дужок. Ви побачите, що саме так і краще робити, коли ми розв'язуємо задачі операторним методом. Отож, ступінь поліному знаменника 3, а у чисельника 1. Ступінь поліному чисельника є меншою, ніж ступінь поліному знаменника, а це говорить про те, що формула розкладання може бути використана. Використовуємо цю формулу розкладання. Давайте розглянемо, які можливі види коренів будуть у поліному знаменника. Ви пам'ятаєте, що формула розкладання має тісний зв'язок із коренями поліному знаменника. Так ось ми беремо оцей поліном знаменника, прирівнюємо його до нуля і знаходимо корені цього поліному. Ми зараз не будемо шукати чисельне значення цих коренів, нам треба що тільки побачити. Подивіться, будь ласка, ось цей добуток буде дорівнювати нулю, коли або дорівнює нулю величина P, або дорівнює нулю ось все те, що стоїть у цих квадратних дужках, оце квадратне рівняння. Тобто ми можемо вже сказати, що ця рівність буде дійсною, коли P1 буде дорівнювати нулю, це перший корінь, а два інші корення, корені квадратного рівняння, нехай вони будуть дійсними числами. Тобто P2 та P3. Але подивіться, будь ласка, це P2 та P3, вони стоять коефіцієнтами при експонентах. А ви пам'ятаєте, що перехідний процес є затухаючою функцією часу. Тому ми з вами можемо сказати, як і у класичному методі, що корені ось цього квадратного рівняння, якщо вони є дійсними числами, то вони обов'язково повинні бути меншими за 0. Це ще одна перевірка. Так ось, оці три кореня P1 дорівнює 0. Підставляємо у формулу розкладання. Ми беремо початковий чисельник, як він є, і підставимо туди P дорівнює 0, а потім беремо похідну цього знаменника і туди підставляємо значення 0. Маємо якусь величину, подивіться, будь ласка. Тут чисто формально треба було б написати є в ступеню 0t або просто одиниця. Тобто ця складова вже реальної напруги на конденсаторі у C3 від T, вона не залежить від часу. А пам'ятаєте, коли ми з вами мали режим постійного струму в задачах, які ми розв'язували класичним методом, то там ми теж мали складову, яка не залежала від часу. Цю складову
ми з вами називали вимушеною складовою. Отож, корінь, який дорівнює нулю, забезпечує у нашому розв'язку аналог вимушеної складової, так, якби ми розраховували цю задачу класичним методом. А два інші корені, вони обумовлюють складову, яка затухає в часі по аперіодичному закону, тобто є аналогом вільної складової у класичному методі. Можливий ще один випадок. P1 дорівнює нулю, а ось наше квадратне рівняння має комплексно спряжені числа. Позначимо ці комплексно спряжені корені, їх теж 2, як альфа плюс йодбета або альфа мінус йодбета. Тоді чисто формально, підставляючи у формулу розкладання знайдені корені, ми отримуємо ось таку формулу, бачите? Хай вас не лякають, тут у функції часу комплексні числа. Справа в тому, що ми зараз позбудемося цих комплексних чисел. Але давайте чисто математично розглянемо оці два члени, перший та другий. Подивіться, будь ласка, чим один член відрізняється від іншого. Тільки якщо тут стоїть плюс, то тут стоїть мінус. Тобто це функція якогось комплексного аргументу. Ось ця функція комплексного аргументу. Якщо ми розрахуємо цю функцію, переведемо її до показової форми, то ми можемо сказати, що ця функція буде дорівнювати якомусь модулю, який ми позначили як А, та якомусь є в ступеню якийсь аргумент, який ми позначили як Псі. Тобто значення цієї функції ми представили у вигляді такого комплексного числа. Але з теорії функції комплексної змінної ми знаємо, що якщо у ту ж саму функцію ми підставимо спряжене значення комплексу, то ми отримуємо спряжене значення функції. Тобто ця ж сама функція, бачите, m поділена на n штрих, але вже від спряженого комплексу, буде дорівнювати цій функції, яка має спряжене значення, тобто a не є в ступені мінус йодпсі. Якщо так, то ми можемо тепер зараз оцих відношень поліномів підставити просто а плюс йодпсі та а мінус йодпсі у відповідні рівняння, і ми отримуємо ось таку суму. Тут ще поки що комплексні числа. Тепер давайте ми трохи перегрупуємо комплексні числа у першому члені, у другому члені та у третьому члені цієї формули. Перегрупувавши, ми з вами отримуємо а на є в ступеню альфа т, помножено на є в ступеню йод бета т плюс псі. Можете переконатися, що саме так після розкриття цих дужок ми з вами можемо зробити перегрупування. У третьому члені цього рівняння ми маємо а на є в ступені альфа т, те ж саме, між іншим, на є в ступені мінус йод бета т плюс псі. Тепер згадаємо, що експонента від комплексного аргумента може бути представлена за допомогою формули Ейлера. Це ми з вами говорили, коли розглядали лекцію відповідно комплексних чисел. Розклавши за функцією, за формулою Ейлера ось цю експоненту є в ступеню йод бета т плюс псі, ми маємо косінус бета т плюс псі плюс йод помножене на синус бета т плюс псі. А є в ступеню мінус йод бета т плюс псі має розкладанням за функцією, за формулою Ейлера той самий косинус і мінус йод синус. Бачите, як добре виходить. Цей плюс йод синус з цим мінус йод синус, вони взаємно компенсують одне одне. Від комплексних чисел ми вже позбулися, як я і обіцяв на початку. І ми маємо подивитися таку функцію. Тут раз косінус, два косінус. Тобто ми маємо два косінуса бета т плюс псі. Ну а перший член, що обумовлено першим коренем, аналог вимушеної складової, він так і залишається.
А цей другий член від косинусу ми можемо перейти до звичайних функцій синусу, до яких ми з вами звикли. І розглянемо цю функцію. Ось 2а на є ступені альфа t. І на цю синусоїду помножено як аналог періодичної вільної складової у класичному методі. Але ж ми пам'ятаємо з вами, що вільна складова функції повинна згасати із часом, тобто ось це а буде меншою альфа, це буде меншою за 0. Розглянемо другий випадок, випадок режиму змінного синусоїдального струму. Якщо ми маємо режим змінного синусоїдального струму, то джерело Е1 має миттєве значення як амплітуда, помножена на синус омега Т. Тут ми з вами для спрощення не будемо враховувати початкову фазу, яка може міститися ось тут під знаком синуса. Для наших викладок це зовсім не має значення зараз. Якщо так, то зображення Е1 від П буде мати ось такий вигляд. Подивіться, будь ласка, у знаменнику стоїть P квадрат плюс омега квадрат. Кутова частота цієї синусоїди. Отож, ми повинні у зображення функції UC3 від P замість оцієї Е1 від P підставити, ось це червоним тут підставлено вже, зображення синусоїди. Після перетворень, які теж є не дуже простими, ми з вами знов отримуємо UC3 від P як дроб, яка є відношенням двох поліномів. Ось поліном чисельника. Давайте подивимося, а який є ступінь цього поліному чисельника. Подивіться, будь ласка, тут P в квадраті, тут P в першому ступеню, а це вільний член. Тобто ступінь поліному чисельника дорівнює двійці. А ступінь поліному знаменника, подивіться, будь ласка, тут p в квадраті та тут p в квадраті, тобто ми маємо вже з вами четвертий ступінь. Чи можемо ми використовувати формулу розкладання для цього дробу? Можемо, бо ступінь поліному чисельника є меншою, ніж ступінь поліному знаменника. Отож, почнемо. Почнемо ми з вами, аналізуючи знову корені поліному знаменника. Ось такий доволі складний тепер ми маємо поліном знаменника. Це поліном буде мати нульове значення, якщо нульове значення буде мати ось цей перший множник або оцей другий множник. Стосовно коренів першого множника, тобто коренів p в квадраті плюс омега в квадраті дорівнює нулю. Розв'язуючи це квадратне рівняння, ми можемо переконатися в тому, що його розв'язком буде пара комплексно спряжених коренів, які не мають дійсної частини, а уявна частина плюс або мінус йод омега. Ці два корені обумовлюють складову, коли ми підставимо за формулою розкладання, ось таку. Якщо ми з вами позначимо, як і у попередньому випадку, відношення m від йод омега до n' від йод омега як якесь комплексне число a на є в ступені йод псі, то за аналогіями із викладками слайду попереднього, 9-го, цю складову ми можемо переписати ось так, як таку синусоїдальну функцію. Я тут не пропускаю ці викладки, ось подивіться, ось тут вони невеликим шрифтом написані. Ви можете зараз зупинити перегляд і подивитися, як саме ми ось із цього складного, на перший погляд, виразу отримали такий досить простий вираз у вигляді синусоїди. Зверніть увагу, що амплітуда цієї синусоїди, ось вона 2а, вона не залежить від часу, а тому ця складова і відповідає вимушеній синусоїдальній складовій перехідного процесу. Ну, а стосовно коренів
другого множника, тут у квадратних дужках, то ми детально з'ясували, які можуть бути корені на попередніх слайдах. Корені можуть бути або дійсні, які менше за 0, або комплексно спряжені. І як у цих випадках буде виглядати результат підстановки цих коренів у формулу розкладання, ми теж з вами з'ясували на попередніх слайдах. Тепер, маючи на увазі оце все, що ми з вами зараз говорили, ми можемо зробити підсумок, склавши ось таку таблицю, яка показує, як виглядають складові перехідного процесу в залежності від коренів поліному знаменника. І цією таблицею ви можете напряму її використовувати, коли розв'язуєте відповідні задачі. Якщо ми маємо якийсь корінь, катий корінь поліному знаменнику, який дорівнює нулю, то цьому кореню відповідає складова, яка обчислюється ось за такою формулою і є вимушеною складовою в режимі постійного сигналу. Корінь якийсь катий і k плюс перший, їх 2 обов'язково. Якщо має спряжене комплексне число, яке не має реальної частини, обумовлює вимушену складову в режимі синусоїдального сигналу, яка розраховується ось за такою формулою. Тут А та ПСІ – це модуль та аргумент ось цього комплексного числа. Ми просто йод омега, омега нам відома, підставляємо у поліном чисельника та похідну поліному знаменника. Якщо рівняння має катий корінь, який є дійсним числом, яке менше за 0, то цьому кореню відповідає аперіодична вільна складова перехідного процесу, яка обчислюється ось за цією формулою. Ну і нарешті, якщо ми маємо теж два корені, які спряжені, але мають реальну дійсну частину, то цим парі коренів, двом кореням, відповідає періодична вільна складова, яка розраховується ось за цією формулою. Ще раз повторюю, цю таблицю ви можете десь собі роздрукувати і використовувати її, коли ви розв'язуєте задачі операторним методом. Ну, а ми зараз підсумуємо усе те, що ми говорили на трьох попередніх лекціях, це третя лекція з цієї підтеми, і сформулюємо алгоритм розрахунку перехідних процесів операторним методом. Отож, незважаючи на те, що ми шукаємо, яким методом ми шукаємо, перш за все, ми повинні задатися умовним позитивним напрямком тої величини А від Т, яка шукається. Пам'ятаєте, А від Т, так ми позначали величину, яку ми шукаємо у класичному методі. З цього приводу нічого не змінилося, бо ми її ж шукаємо, але тільки іншим методом. Потім ми повинні скласти операторну схему заміщення. Для цього ми у післякомутаційній схемі заміняємо усі реальні елементи на їх операторні зображення і розраховуємо, якщо є потреба, а потреба є завжди, значення внутрішніх електрорушійних сил за допомогою законів комутації або закону комутації. На третьому кроці нашого алгоритму ми повинні, користуючись усіма відомими методами розрахунку кіл, зверніть увагу, постійного струму, знайти операторне зображення величини А від П, що шукається. Бачите, тут вже велика літера А, як ми і домовлялися, для операторних зображень. Зверніть увагу, усі ці методи, які ми з вами розробляли на далеких лекціях з постійного струму, спрацювали і тут. І ми з вами маємо змогу використовувати усе те, що було нароблено нами попередніми лекціями для розрахунку перехідних процесів. Це ми з вами відмітимо згодом як велику перевагу операторного методу.
Четвертим кроком треба, використовуючи теорему розкладання, знайти оригінал величини, що шукається. Для цього перший підкрок. Треба привести оператор на зображення до виду відношення двох поліномів, щоб можна було використовувати формулу розкладання. Ми повинні обов'язково переконатися, що ступінь поліному чисельника є меншою за ступінь поліному знаменника. Тільки тоді ми можемо використовувати формулу розкладання, і це є однією із невеликої кількості перевірок нашого операторного методу. Потім ми повинні знайти корені поліному знаменника. А тут ми маємо ще одну перевірку. Власне, і останню, ми повинні переконатися, що дійсна частина кожного кореню цього поліному або менше нуля, або дорівнює нулю. Ну, це у попередній таблиці було відображено. Потім ми повинні знайти похідну поліному знаменника, щоб було куди підставляти катий корінь. А потім ми, використовуючи формулу розкладання, знаходимо оригінал ось за такою формулою. Саме час перейти до прикладів. Розглянемо перший приклад. Зверніть увагу, що таку саму задачу ми з вами розв'язували, коли наводили приклади розв'язання задач класичним методом. У цій схемі, що зображення, треба знайти закон зміни струму у часі у перехідному процесі. Отож, за нашим алгоритмом задаємося умовним позитивним напрямом величини, яку ми шукаємо, оцей струм. Складаємо операторну схему заміщення. Як це ми робимо? Це ми розглядали з вами попередньої лекції. Ось таку схему заміщення ми отримуємо, бо схема заміщення катушки має якийсь чудернацький елемент із параметром, я боюсь називати цей параметр опором, але так і проситься, PL і осім внутрішнім джерелом електрорушійної сили L на I від нуля. Тепер треба знайти значення цього I від нуля, яке ми розраховуємо за допомогою комутації, закону комутації. А закон комутації говорить, що якщо до комутації струм катушки дорівнював нулю, а він таки дорівнював нулю, бачите, оцей рубільник було розімкнуто, то і після комутації він теж є нульовим. Отож, у нашому випадку, коли струм в момент комутації дорівнює нулю, ми можемо позбутися цього джерела і спростити нашу операторну схему. Тепер в нашій операторній схемі, яка має ось такий вигляд, ми маємо знайти зображення струму I від P. А це ми робимо, просто користуючись законом Ома, знаходимо операторне зображення, як цю електрорушійну силу поділити на суму оцих двох опорів. Так би ми говорили, якщо б це була схема постійного струму. Але можемо ми говорити майже так, бо до цієї операторної схеми ми можемо автоматично перенести усі методи розрахунку для схем постійного струму. І ми знайшли вже операторне зображення I від P. Тепер на останньому кроці треба знайти оригінал нашого струму I від T. Для цього, по-перше, ми повинні привести ось це рівняння до вигляду відношення двох поліномів. Тобто це рівняння потребує ще якихось перетворень. У нашому випадку перетворення дуже прості. Ми просто опускаємо ось цей дроб E від P у знаменник стає знаменником R плюс PL додається. Ось таке перетворення просте. Тепер ми можемо підставити числа, які ми вже маємо із початкових даних. Бачите, нічого складного цей дроб не має. Ми повинні переконатися, що ступінь поліному чисельника, яка, до речі, дорівнює нулю, тут немає зовсім P, менше, ніж ступінь поліному знаменника. А ступінь поліному знаменника – це P, помноживши на це P, дає нам P в квадраті. Отож, двійка. Можемо використовувати формулу розкладання. Використовуємо. Знаходимо корені поліному знаменника. Ось цей поліном знаменника – оцей добуток, бачите, P на ці дужки.
Тому ми будемо мати два корені. Перший корінь обумовлено ось цим першим p, і ця рівність буде нульова, коли p перша дорівнює нулю. Другий корінь, який обертає на нуль ось цю дужку, ці дужки. p2 мінус 10 поділено на це 1 соту. Отримуємо мінус 1000. І ми вже знаємо з вами, до речі, у чому повинні в даному випадку вимірюватися корені поліному знаменника. Подивіться, будь ласка, ця тисяча нарешті стане показником ступеню експоненти. І ми з вами говорили про те, коли вивчали класичний метод розрахунку перехідних процесів, що корені вимірюються у секунду мінус першому ступеню. Тепер знаходимо похідну знаменника. Просто беремо ось цей знаменник і диференціюємо його за правилами математики. Тут я хочу звернути увагу вашу ось на що. Бачите, ми можемо диференціювати або складним шляхом, не розкриваючи ось цих дужок, просто помноживши це p внести за дужки, і ми досить просто знайдемо похідну. Але не розкриваючи дужок, це більш складний шлях, але потім він дозволить цей шлях нам зекономити багато обчислювальної роботи. Отож, ми з вами не будемо дужок розкривати, і вам я ніколи не раджу це робити у ваших конкретних задачах. Тож, ми диференціюємо як добуток. А як добуток, це буде, подивіться, будь ласка, похідна першого множника, p по p, це одиниця, на другий множник без зміни. Ось ці дужки без зміни, отут вони фігурують. Потім ми повинні перший множник без зміни помножити на похідну від цих дужок. Похідна десятки – це 0, а 0,0,1p дає похідною просто число 0,0,1. Тобто ми маємо ось таку функцію. Тепер подивіться. Ми повинні у цю похідну підставити два корені. Перший корінь – 0 та другий корінь – мінус 1000. Чому ми не розкривали цих дужок? А подивіться, будь ласка, перший корінь 0, він автоматично обертає другий множник на 0, і ми повинні мати справу тільки із цими дужками. А тут теж 0, і ми маємо 10. А знаменник у нас взагалі і не поліном, а тільки вільний член від поліному. 100 поділено на 10 не є в ступені 0t. Тепер беремо другий корінь мінус 1000, і ми повинні його підставити ось у цю похідну. Але звернемо увагу, що це мінус 1000 обертає на 0 усі ці дужки. Тому ми не будемо його сюди підставляти. Це буде нулем вже за визначенням. І цю мінус 1000 ми підставимо тільки у другу складову цієї похідної. Ми цю мінус 1000 помножимо на 1 соту і отримуємо знов 10 у знаменнику. Тобто результатом буде функція 10, мінус 10 не є в ступеню мінус 1000 t. Зверніть увагу, що у нашій попередній лекції, коли ми розглядали цей приклад класичним методом, ми теж отримали теж саме розв'язання. Зверніть увагу ще на те, що ми отримали, незважаючи на це, чи то є класичний метод, чи то є операторний метод, ми завжди розв'язок перехідного процесу отримуємо як вимушену складову, ось вона 10, ось вона була 10 у нас тут, а це вільна складова перехідного процесу. Ось така проста в нашому випадку. У якості другого прикладу ми будемо розраховувати вже напругу на катушці. Задаємося умовним позитивним напрямом напруги, пробачте, тут описка. Складаємо операторну схему заміщення. Тут, до речі, і
Ми з вами маємо ще приклад, причину, щоб зайвий раз сказати про напрям цього джерела. Це джерело направлено так, як струм. За допомогою закону комутації розраховуємо початкову умову, виключаємо це джерело із операторної схеми заміщення. Остаточна операторна схема має такий вигляд. А тепер у цій схемі ми повинні розрахувати напругу ось на цьому елементі. Я боюсь називати його катушкою. Напруга на цьому елементі буде дорівнювати струму цього елементу I від P, яке помножено на опір цього елементу PL. Ось що тут і написано. Треба розрахувати струм, а струм ми вже розрахували з вами у попередньому прикладі. Ось струм, який має операторне зображення струму. Тепер ми підставляємо ось цю формулу. P та P тут у нас скорочується, і ми маємо E, добуток E на L у чисельнику та R плюс PL у знаменнику. Ось тут я хочу ще раз наголосити на тому, що параметри, які містяться у цій операторній схемі заміщення, вони не мають нічого спільного із фізичними параметрами елементів. Це не є, це не електророшійна сила цього джерела, а це число, яке чисельно дорівнює електророшійній силі. А це вже L трактувати треба просто як число, яке чисельно дорівнює індуктивності катушки. Ніколи ми з вами у реальних схемах не зустрічали і ніколи не зустрінемо ось такого добутку. Є електророшійна сила джерела, помножена на індуктивність катушки. Там просто не могло такого статися. А тут, можливо, все. Це, як ми з вами говорили, якийсь потойбічний світ. Тепер у цій формулі ми з вами повинні, переконавшись, що ми маємо змогу її застосувати, а ступінь поліному чисельника 0, а тут ступінь поліному знаменника 1, усе в порядку, використовуємо теорему розкладання. Операторне зображення вже у нас є у вигляді двох поліномів, тобто ми можемо один крок пропустити. Ми отримуємо ось таке зображення нашого поліному, нашої напруги на катушці у вигляді двох поліномів. Пробачте. Ступінь поліному чисельника 0, як я говорив, можна використовувати формулу розкладання. Корінь поліному знаменника, один єдиний корінь із цього рівняння, вже знайома нам мінус 1000. Похідна знаменника, подивіться, будь ласка, як просто знаходиться ця похідна, це просто число 1/100. А тепер ми беремо поліном чисельника 1. Тут нема куди підставляти значення кореня мінус 1000. І не підставляємо, 1 і залишається. Беремо похідну знаменника. Тут теж нема куди підставляти, тут 1/100. Так вона і залишається. Домножуємо на є в ступеню мінус 1000 t і отримуємо 100 на є в ступеню мінус 1000 t. І зверніть увагу, що цей розв'язок співпадає з тим, який раніше було знайдено класичним методом. Ось цей розв'язок. Зверніть увагу, що у нас, в нашому випадку, був тільки корінь, який був мінус 1000, тобто це дійсне число, і це дійсне число, від'ємне дійсне число, обумовило нам тільки експоненційно спадаючу складову, тобто тільки вільну складову перехідного процесу. А вимушеної складової перехідного процесу в нашому випадку бути не може. Подивіться, будь ласка, в нашому випадку вимушена складова ось цієї напруги буде дорівнювати нулю. Чому? Бо ми маємо з вами після замикання цього ключа та після закінчення перехідного процесу режим усталеного постійного струму, а у цьому режимі катушки не існує і напруга на цій катушці дорівнює нулю. Ось тут ми це з вами і отримали ще раз, але вже операторним
методом. Тепер звернемося до переваг та недоліків операторного методу розрахунку перехідних процесів. Переваги. Я вже про них говорив, але давайте підсумуємо. Великою перевагою операторного методу є те, що він дає змогу використовувати для розрахунку перехідних процесів усі ті методи, які ми використовували для розрахунку кіл постійного струму. Другою перевагою є те, що складність операторного методу для кіл високих порядків вище другою є меншою, ніж у класичному методу. Тут ви повинні повірити мені на слово, або самим взяти розрахувати задачу, наприклад, третього порядку спочатку класичним методом, а потім операторним. І ви переконаєтеся в тому, що дійсно складність операторного менша. Але є й недоліки. Перший недолік і найголовніший недолік, з якого і витікає усі інші. Цей метод є чисто формальним і зовсім відірваним від фізичних явищ, які притаманні реальним електричним колам. А тому ми не маємо змоги використовувати усі наші знання про реальні електричні кола для перевірок по ходу розв'язання задачі. Ми можемо тільки дві перевірки зробити відносно ступенів поліному чисельника та знаменника та відносно коренів поліному знаменника. Зверніть увагу, ці перевірки ми можемо зробити вже після того, як 90% розв'язання виконано. А ось ці 90% розв'язання – це є велетенські за обсягом роботи математичні перетворення. Чисто формальні математичні перетворення. Але, зважаючи на їх складність, ми з вами можемо дуже легко помилитися. А цю помилку ми тільки маємо шанс знайти, зробивши ці дві перевірки. Зверніть увагу, тільки шанс. Бо якщо ми зробили якусь помилку, яка не вплинула на ступені поліномів, то ми не побачимо цю помилку аж до кінця розв'язання задач. Ну і третім недоліком є велика складність математичних перетворень, як же я вже вам говорив, під час використання теореми розкладання. Тут можна було б і завершувати вашу лекцію, якби не одна моя обіцянка. А обіцянка була дана на самому початку вивчення операторному методу, коли ми з вами розглядали недоліки класичного методу. Там ми, маючи вже відомим класичний метод, сказали, які в нього є недоліки, і пообіцяли, що переваги класичного методу будуть визначені після вивчення операторного методу. Саме зараз і час з'ясувати, які переваги має класичний метод. У нас є з чим порівнювати. А порівнювати ми будемо ось з цими недоліками операторному. Власне, недоліки операторного і будуть перевагами класичному. Перша перевага. Метод базується на фізичних явищах, які притаманні усім електричним колам. Тому, розв'язуючи задачі класичним методом, ми можемо будь-яку мить співвіднести те, що ми отримали із, скажімо так, із здоровим глуздом, із законами Кірхгофа, із законом комутації і так далі, і побачити, чи ми помиляємося, чи ми не помиляємося. І це можна з'ясувати по ходу рішення. Ну і для кіл першого та другого порядків класичний метод є менш складним за математичним апаратом у порівнянні із операторним. Тому я рекомендую вам, коли ви отримали задачу, ну, наприклад, на екзамені розв'язати якусь, знайти перехідний процес в якійсь схемі, і там не сказано, яким методом розв'язувати, обрати класичний метод, якщо у вас є перша
перший та другий порядок кола і однозначно обрати операторний для кіл вищого порядку. Ну, а нам час перейти до закінчення цієї лекції – висновки. Перехід від зображень струмів та напруг до їх оригіналів, що було темою сьогоднішньої лекції, можливо за допомогою строгих математичних формул, спеціальних таблиць або за допомогою теореми розкладання. Цей спосіб і є найбільш вживаним в електротехніці. Формула розкладання базується на теореми розкладання, умови якої виконуються завжди для електричних кіл. Ключову роль у формулі розкладання відіграють корені поліному знаменника. Власне, на них там усе і зосереджено. Вони визначають наявність чи відсутність вимушеної складової, вигляд вимушеної складової, а також характер перехідного процесу, характер вільної складової. Часто викладачі в якості додаткового питання можуть спитати у вас, а чи є корені поліному знаменника коренями характеристичного рівняння, яке ми з вами отримували у класичному методі. Відповідь така. У загальному випадку ні, ніколи. Ну, по-перше, корені поліному знаменника містять в собі ще і вимушену складову. Корені характеристичного рівняння містили тільки інформацію про вільну складову. Ну і по-друге, ми можемо мати квадратне рівняння, яке має ті ж самі корені, але різні коефіцієнти. Тому у загальному випадку це не є однаковим характеристичне рівняння кола та поліном знаменника. Операторний метод дає змогу використовувати для розрахунку перехідних процесів усі методи, які використовувалися для розрахунку кіл постійного струму. Це перевага. Складність операторного методу для кіл високих порядків є меншою, ніж у класичного методу. Це перевага. Але метод є чисто формальним і відірваним від фізики. Це недолік. Ми не можемо перевірити розв'язання задачі по ходу, це недолік, і ці недоліки, власне, і обумовлюють недоліки операторного методу. Обумовлюють, прошу пробачення, переваги класичного методу. Ну і тепер, підсумовуючи усе те, що ми з вами говорили на протязі усіх попередніх лекцій про перехідні процеси, давайте подивимося, що, власне, ми з вами навчилися розраховувати перехідні процеси тільки у випадках, коли у колах діють джерела або постійного, або змінного синусоїдального струму. Водночас і електрорушійні джерел сили джерел напруги, і струми джерел струму можуть мати і інший характер, наприклад, імпульсний характер довільної форми. На методах розрахунку імпульсних перехідних процесів ми з вами зосередимося на наших наступних лекціях. Дякую вам за увагу. На все добре.